Вигідно, смачно і економно. Збирати великодній кошик в АТБ не лише безпечно, а й зручно. Магазини мережі працюють без перерви та вихідних, більшість з яких відкриті 24/7. Сьогодні АТБ – це найбільша торгівельна мережа країни, якій довіряють більшість українців. І це виправдано, оскільки компанія пропонує максимально якісні та безпечні товари, гарантує свіжу продукцію за доступними цінами. Цінова політика АТБ залишається незмінною вже понад чверть століття. Вартість будь-якого товару в магазині лідера українського ретейлу нижче середньоринкової на майже 15%. На полицях АТБ кожен українець знайде товар на свій смак та гаманець. Щорічно мережа АТБ заздалегідь готується до великого свята Великодня. Акції та знижки на сотні товарів в АТБ допомагають нашим клієнтам значно зекономити сімейний бюджет та заздалегідь підготувати продукти до святкового столу. На прилавках у понад 1000 супермаркетів АТБ по всій Україні є все, що може знадобитися до Великодня. А наповнюючи свій кошик до святкового столу, можна неабияк заощадити. А все завдяки власним торговим маркам АТБ. У магазинах мережі АТБ кожен покупець має можливість зібрати як стандартний великодній кошик із найголовніших українських товарів, так і побалувати себе делікатесами із товарів власного імпортної мережі. Потроху готуємося. Є щось і дешевше, приємно купити. Виручає тебе. Компанія приділяє велику увагу й питанням безпеки, економії та комфорту. А все задля своїх клієнтів, яких у 24 областях України понад 4 мільйони. Також АТБ продовжує розвивати інноваційні напрямки ретейлу. Все більшого попиту набуває продуктовий онлайн-магазин, запроваджені сервіси попереднього замовлення та оперативна кур'єрська доставка. Хочеться привітати всіх зі святом Великодня та побажати всім миру та добра. А ми завжди працюємо для вас і готові допомогти вам зібрати ваш улюблений великодній кошик.